Всім привіт, з вами Камінастер і моя сестричка Каріна. І сьогодні ми з нею будемо опять робити слайми. Ну, не просто будемо робити слайми, а ми будемо управляти друг другу слаймами. Тобто я буду робити собі слайм, а Каріна буде вибирати мені, скільки клея, скільки крема, який крем, скільки шампуня, які бльостки, краску. І так само я Каріні буду вибирати. У нас є лоточки, чим мішати є. Вилочки. Да, ми взяли вилочки. А перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал, нажати на колокольчик. І ми починаємо. І ми, мабуть, починаємо з клея. Так, Каріна? Да. Так. А можна і з канцелярного клею? Да, у нас ще є такий клей. Зараз подивлюсь. Тут є. Ну, можна зараз зробить, наприклад, я захочу Каріні з такого клея, а, наприклад, Каріна мені захоче з такого клея. Ну, я думаю, Каріна мені цей вибере, пожалуйста. Пожалуйста. Кстати, у мене ще тут є клей, по-моєму. Зараз я ще покажу, у мене ще, по-моєму, один варіант клею є. Ось такий ПВА є. Я вже знаю, який. Ми зараз будемо вибирати. Так, Каріні, я хочу. Який же тобі вибрати, Каріна, клей? Я тобі знаю, який виберу. А ти який би хотіла собі клей? Я хочу собі отой. Оцей? Оцей. Оцей? Да. Ну, хорошо, значить, Каріні, ми з цього будемо робити. В общем, Каріні, оцей вибрала. І Каріна мені теж оцей вибрала, да, Каріна? Так, значить, це ми ставимо обратно, цей теж. І зараз ми будемо його наливати. Щас, можна я перший зараз налью, тільки ти кажи мені, коли стоп, окей? Пожалуйста, можна все? Все. Ні, повністю. Воно розтечеться. Так, ладно, давай ще чуть-чуть. На бурбелю собі. Все. Так, а тепер Каріні. Так, скільки Каріні налить? Я зараз її налию. Хочу великий слайм. Побачимо зараз. Все. Воно зараз розтечеться. Ну як тобі? Нормально клею. Ну а тепер ми приступаємо до пени. У нас є вже нова пена Аркомен. Біла. Тут, по-моєму, 300 мл чи 100 мл, короче, не важно. Зараз я розболтаю. Так, і зараз Каріна буде казати, скільки мені пени видавлювати. Давай, Каріна, я лью, а ти мені кажи. Стоп. Можна ще, пожалуйста? Я дуже хочу. Спасибо. Тепер мені давай. Тільки, я тобі хочу. Великий. Отакий. Ух, трішка. Так, все. Я нам набурбелила. Так, ось все, іще. Спасибо. Так. Оставляємо нашу пенку. А тепер давайте виберемо крем. У мене є отакий шипшиновий крем. Отакий ще крем. Обичний. А є медовий. Ого, Каріна, ти вчора так багато його в мене взяла, капець. Ні, я шипшину взяла. Ладно, не важно. Так, Каріні, я хочу, ну, пожалуй, медовий. А ти мені який хочеш? Я хочу тобі ось такий. Хорошо, значить, сьогодні обичний у нас вилітає. Так, я тобі хочу 3 каплі. А я тобі 2 каплі. Та ну нормально, ну ладно. Ладно, 4. Ой, це мені вже подобається. Ой, у мене трошки жовтий кремчик, а у Каріни обичний білий. Так, у нас такі горки. А тепер ми будемо шампуня. Ось у нас шампунь для слаймиків. Каріна, скільки мені видавлювати його? 2 капельки. 2 капельки, окей. Раз, 2. Боже мой! А я тобі хочу 1 капельку. Так, а тепер ми це все перемішаємо, а потім ми будемо додавати всякі добавочки, краски. Пінка! От. Ти пінку взяла? Так, мішаємо. Кстати, у мене вже він якийсь густий виходить. Так, ладно, не важно, ми зараз будемо мішати.
А ви напишіть в коментарях в кінці відео, чи вам слайм понравився більше. Мій, який Каріна мені зробила, чи який я Каріні зробила. Пишіть обов'язково в коментарях. Так, ми мішаємо далі. У нас вже вони трошки густі і дуже класні. Дивіться, яке облачко. Такс. Такс, такс, такс. Надіюсь, у мене м'ягенькі получиться. І у мене. Так, ладно, давайте вже приступати до добавок. Так, підсовуємо наші добавочки. Ну, тут не тільки добавочки. Так, давайте зараз ми подивимося. Ось наші краски є. Ось красочки. Ось добавочки є. Ось ще. Так, це коробочка. Два. Да, є отакі і такі, да? Так, це ми можемо поки відставити, нам тільки зараз добавки понадобляться. А якщо захочемо, можемо додати пластиліну. Це теж. Да, це є батер. Наприклад, Каріна мені захоче батер зробити, або я їй захочу батер зробити. От, так, у нас є такі краски. Ну, ми з ними, в принципі, кожні слайми робимо. Так, у нас є ще отакі блістки, є пенопластові шарики, отакі ось, і покажи, і отакі ось. Ці ми вже відкривали, ці ніше. Так, у нас є отакі всякі блісточки, і ну давайте почнемо з добавочок, це той з блісток. Каріна, давай ти перша вибереш мені блістки. Які ти блістки мені хочеш? Я хочу тобі блістки золоті. А які ти хотіла? Оці теж вважаються як блістки. Вибирай якісь. І ще золоті. В тебе буде золотий. Ну ладно, я не проти, звісно. Так. Кажи, коли стоп, окей? Угу.